Украина не имеет подтверждения информации, которую ранее распространили американские средства массовой информации о концентрации российских войск у границ Украины. Об этом заявил пресс-секретарь президента Сергей Никифоров. И вот его цитата. Залишається відкритим питання, навіщо американські ЗМІ поширюють таку інформацію, чи вона правдива, але Офіс президента на цей момент не має жодної підтверджувальної інформації. Также сегодня появилось уточнение той информации, которую озвучил Никифоров. Он сказал, что Российская Федерация удерживает вблизи границ Украины специфические группировки военнослужащих. ВСУ готовы к любому развитию сценария. По словам пресс-секретаря президента, согласно данным разведки Украины, на границе в первую очередь наблюдаются не количественные изменения боевиков России, а качественные, цитирую, относительно российских войск. Россия давно держит у границ Украины специфические группировки войск, и характер и активность позволяют делать определенные выводы об их назначении. Конечно, они под прицелом наших спецслужб и спецслужб наших партнеров. Разведчики заметили, что там происходят отдельные изменения, не так количественные, как качественные. Хочется сообщить также о том, что, как известно, недавно Москву посещал глава ЦРУ Америки Уильям Бернс, и стало известно, что там на переговорах говорили об Украине, и CNN распространила информацию о том, что Бернс ездил в Москву, чтобы предупредить Россию от увеличения войск на границе Украины. И вот их цитата, давайте послушаем. Понимаю, технически мы пока не можем вывести эту цитату. Пан Артема, вот у меня здесь возникает такой вопрос. Как вы считаете, почему вот с одной стороны мы видим, как зарубежные средства массовой информации, в частности американские, Вашингтон Пост и другие сообщают политика о том, что вот на границах Украины есть такое скопление, а вот наша разведка, офис президента говорят о том, что нет вот такого, сейчас ничего не происходит, количественного увеличения пока что нет. Можем ли мы сделать вывод, что Америка сейчас вот играет некую свою игру? Я впевнений, так говорити в будь-якому випадку не можна, тому що спеціальні війська в Російській Федерації, в Сполучених Штатах Америки, в Китайській Народній Республіці і інших державах – це держави, які багаті, які фінансують ці спецслужби, в тому числі і розвідувальні. Україна не має таких потужностей, у неї немає своїх супутників військових, які можуть, скажімо, засвідчити про те, чи є там певні угрупування, чи їх немає, скільки там кількість тих танків, чи вони відведені, чи ще якось. Це перший такий момент, і Сполучені Штати, як наш стратегічний союзник, нас про це попереджають. Щодо, найбільше, на мою думку, треба звернути увагу на цю цитату про якісні зміни. Це означає про те, що ми відійшли від старих стандартів, тих ще попереднього століття і початку 21-го, коли кількість визначала. Кількість зараз не визначає, визначає якість. В якому сенсі? Це є певні угрупування, це є певні склади військ, які функціонують не за тими принципами, за якими вони працювали ще 20 років тому. Там не потрібно розвертувати величезні штаби, постійно контролювати переміщення окремих складів частин. Є одна, дві, три групи, яка складається з технічно оснащеної, з багатоцільового призначення особового складу і з найкращою технікою на свій час. Вона може бути за одну добу перекинута, скажімо, на Донбас. І вона може, за умови, що, скажімо, Україна почне використовувати саме безпілотники або ще щось, здійснити вагоме загострення. Оце що важливо. Так. Це перший момент. Друге, що сказали американці, це теж найважливіше. Пройшли навчання «Захід-2021» в Республіці Білорусь. І частина тих військ, які дислокуються в Сибіру, чомусь туди не повернулися. Якщо вони туди не повернулися, значить вони передислокувалися. Якщо не передислокувалися, яка мета цієї передислокації? Тобто вони постійно готові. Російська Федерація робить це не тільки з Україною. Вона часто це проводить біля Балтійських держав, Білорусі, на півдні. Це для того, щоб тримати всіх в тонусі і показати, що за якихось наших акцій буде відповідь.
потенційна відповідь може бути. Ну, на мій погляд, це знову можливе повторення тих сценаріїв 2007 року, 2007-2008, коли Грузія намагалася дати відповідь проросійським терористичним групуванням на своїй території, окупованій А території. что, на ваш взгляд, может сегодня стать триггером того, что Россия может пойти дальше? Використання новітніх технологій, якими Україна вже забезпечена, Російська Федерація ще не дуже. Это Байрактары? Не тільки Байрактари. У нас є і власні розробки. А как вы думаете, вот недавнее использование беспилотников Байрактар на востоке Украины, насколько может эскалировать конфликт? Це залежить тільки від однієї людини, яку важко передбачити з об'єктивних причин, яка сидить незаконно у Кремлі. Тільки від неї. Щодо цих самих байрактарів, це приклад асиметричної відповіді. Наші військові не гинуть, правда, від безпілотників. Ми можемо закупати цю техніку спокійно, і наші люди будуть у безпеці. Ми можемо продовжити виробництво, скажімо, модульних різних засобів, які здійснюватимуть боротьбу і зберігатимуть життя наших військових. Зрозуміло, що Росія буде на це відповідати, тому що для неї це неприйнятно. І вона на цей рівень ще не скоро вийде.